Луцьку горів один із готелів. Близько 2 години ночі на вулиці Кравчука пролунав потужний вибух. В результаті будівля загорілася. Рятувальники, які прибули на місце події, розбили скло та вивели всіх присутніх з приміщення. Згодом загорівся й дах. За словами лікарів, в результаті інциденту постраждало щонайменше 2 людини. Вони отруїлися чадним газом. За кілька годин вогонь загасили.